більше, ніж правда. Насправді тюрма – це не закриті камери, де зеки постійно ходять у кайданках у супроводі до зубів озброєних вартових. Зона радше нагадує військову частину, тільки замість форми – роба або й звичайний одяг. В'язні можуть вільно пересуватись територією і на власний розсуд використовувати час. За законом вони працюють лише добровільно, та це тільки на папері. Насправді ж мусять стояти за станками. Біла церква, виправна колонія номер 35. Серед корпусів по периметру видніється церква. Всередині різьблені ікони. Тут все зроблено руками зеків. Однак ув'язнені працюють не лише на благоустрій буцигарні. Зарплати не отримують, вони не начисляються. Чому офіційно проходять одне кількість типу роботи, щоб по документам проводити. Це все йде маніпуляція в цьому производстві. Він сам колишній в'язень Білої церкви. Разом зі всіма виготовляв різний ширпотреб – автопричепи, мотоблоки, гойдалки та мішки для цукру. Сахар – це пищевой, не должно быть там туберкульозников, там ВИЧ инфицированных, там гепатиты всякие разные. Ну, может быть, и кровь где-то ж попасть, на это никто не следит, абсолютно. Зараз подивимось, як усе насправді. Розпочинаємо ревізію із житлового корпусу. Цю кімнату використовують як комірку. Заразом тут організували міні-кухню. Мідину можна запарити, картошку от цю порошок можна, чайники є, термоси є, все, пожалуйста. 35-й колонії контингент широкий. Від кримінальних авторитетів і до засуджених за побутові злочини. А де ваша полка? Моя, от. Ага, і що тут у вас, розкажіть? Вещі, полотенце. Постель? Ага, ага. Угу. І капустина, так? Да? Ну, так. А що ви з нею будете робити? Салат? Салат. Цього чоловіка звати Женя. Вже третій рік сидить за розбій. Залишилося ще два. Як вам тут? Не жарко? А ну, конечно, нормально. Нормально? Конечно. Живемо ми тут теж хорошо. А ви тут працюєте чи не працюєте? Як у вас тут життя? Що ви робите цілий день? Працюємо, мені роботи. В'язень помітно нервує. Кожне його слово уважно слухає керівництво колонії. І скільки ви можна в місяць заробити? Не знаю, по-разному. Буває і 30 рублів, буває і більше. Гривень? Так. Да. За місяць? Ну, так. Да. Ну, а максимум, скільки ви заробляли в місяць? Ну, до 100 рублів десь. Лише подумайте, в'язень працює цілий місяць за 100 гривень. А ви офіційно оформлені? Ну, звісно. А де? Ну, яке підприємство? Як ви там по документах? Ні, ну я вам, ну як би сказати, точно не можу. Правильно, відповідь миттєво підказує адміністрація. Рісер інструментальщик, да? Понятно. Законних підстав примусити зеків працювати немає. Але станки з промзони нікуди не зникли. На тих, хто не хоче працювати, швидко знаходять управу. Витурюють у ДІЗО – дисциплінарний ізолятор, карцер. За що ви сюди потрапили? Сказали, щоб я упирав там, що за знаком. А я ще вже, це я сказав. А хто должен убирати за вас? Адміністрація? У себе я уберу, тоді, коли нужно, не тоді, коли мені буде це приказано. Зеки називають карцер ямою. І під замком їх можуть тримати місяцями. А ви скільки тут сидите? Ну, я вже второй місяць. Ну, взагалі вже 6 буров подряд. Карцер – це кімнатка 2х2. Крихітне вікно, туалет, на столі наварені рейки, щоб засуджений не зміг лягти. Вдень йому не дозволено спати. Залізні нари опускаються лише на ніч. А ви згодні з тим, що він сидить в тій там кімнаті якийсь певний час, він просто звірень не вийде? Ні. Ні? Ні. Ну, проводиться індивідуальна хуйня робота, соцслужба, психологи. А попереду на нашу знімальну групу чекав так званий тюремний бермудський трикутник. Місце, куди ні за що не хочуть потрапити ув'язнені. Чому засуджені ледні платити тисячі доларів, лиш би не сидіти у Харкові? Ну що таке взяти мужчину за половий орган і почати крутити? Як середодня із зони вивозять контрафакт? Ворота тривають, ну.
Та прямо зараз. Чи підтвердить слова зека поліграф? Більше, ніж правда. 25-та зона у Харкові. Саме тут сидів Павло. Зек, який погодився пройти перевірку своїх слів на детекторі брехні. Прошу дихати спокійно, смотрити перед собою, щоб у нас була об'єктивна картинка. Йому почепили датчики. Ці електронні прилади вимірюють серцебиття та пульс. Комп'ютер зафіксовує найменші коливання. Постарайтесь дихати спокійно, не робіть глибокі вдохи, задержки. Перед цим колишній арештант розповів моторошні історії, як за відмову трудитися катують в'язнів. За наручники піднімають назад і вішають на угол двері, а потім беруть пята і по п'яті дубинкою рукоятку. Ну, я вам скажу, це коли ти в туалет ходиш і ти не розумієш, що ти сходив. То це правда чи вигадки рецидивіста? Сотрудники 25-ї колонії били вас? Да. Яким буде вердикт поліграфолога? Так, дійсно, працівники 25-ї колонії били Павла. Ну, Павло дійсно говорить правду. Випадки побиття були. Наступне твердження екс-арештанта. Неслухняних в'язнів накачують психотропами. Укол. Не спрашуй. Жміння таблеток. Що на цей раз скаже детектор брехні? Уколи в колонії вам робили, щоб завершати питки? Да. Так, дійсно. Тобто ми говоримо про те, що кололи препарати не з метою вилікувати Павла, від яких йому ставало гірше. Акуратні клумби, ковані урни, плитка на стінах, а біля входу – альтанка. Тюрму видає лише колючка на високому паркані. А всередині не менший шик – зоопарк, зимовий сад, фонтан із золотою рибкою, величезний кований мангал. Зеки жартома називають свою тимчасову оселю Межигір'ям. Це 25-та зона у Харкові. Для чиновників вона зразково-показова, а засуджені готові віддати останні гроші, лиш би сюди не потрапити. Чи у тебе є вибір віддати там 2-3-5 тисяч доларів, щоб туди не попасти? Харківські зони серед зеків зажили дурної слави. 25-та, 43-та та сотка. Цей трикутник називають «Беремуцьким». Слова нет, 25-й не дошел присутствовать у осужденного. Нет, только да, все, головой взял, как говорится, дышло и поехал работать. В'язні переповідають моторошні історії катувань. Ну что такое взять мужчину за половой орган, с живого, надевает перчатки и начинает крутить. У супроводі народного депутата та правозахисників наша знімальна група без попередження нагрянула в тюрму. Прошу, будь ласка, пропускайте нас. Гідом буде Руслан. Тобто я захожу в обласну раду по такому удостоверенню, а в колонію мене пускають. У минулому він сам відсидів у 25-й колонії 5 років за п'яну бійку. А тепер став громадським активістом і викриває факти тюремної корупції. Центральний парк Харкова – один із найгарніших в Україні. А зелені газони, акуратна бруківка, декоративні ковані фігури. І вся ця красота наводилась безоплатною рабсилою – зеками. Посмотрите, вот это осужденные сделали. Архитекторы по 10 лет готовят какой-то памятник, а вот это все осужденные сделали. Засуджені марафетили місто до Євро-2012. Это, конечно, сосна. Она дешевле. Вот. А мул по документам может пройти как дуб, потому что дуб дороже. Так же самое мусорные принадлежности тоже делают. Это, то есть, не тяжелая работа, она делается, то есть, их можно за одну смену, за 8 часов сделать, ну, штук 200-300. Пачка цигарок та упаковка чаю. У кращому випадку ще 100 гривень накинуть. Це і є місячна зарплата трудяги на зоні. А сколько вот самую большую зарплату ты получал? 120 гривен. За месяц? Да. Это за что? За участок шлакоблока, вот эта вот плитка. Вручную. Молоток железный и зубило железное. Вкалывать по 16 годин на день Руслан спочатку не хотел. Зайли в кабинет, он надел наручники сзади на спину.
положил мою куртку ХБ на пол, чтобы я не испачкал его кровью, его ковер в кабинете. Вот, и, ну, где-то около 40 минут. Ну, я же подбивали почки настолько в ДИЗО, что у меня, ну, видно по синякам, ну, под глазами, ну. Я до сих пор, ну, отыкаюсь этим. Побої – далеко не єдиний інструмент примусу. Арсенал катування тюремних наглядачів значно ширший. Якщо не виходить тебе добити фізично, тебе морально унижали. Це як? Це тебе роздівають, ну, октябрь місяць. Как бы люди уже ходят, холодно. Вгоняют на пятак, плитка, открывает две двери, и вот ты на плитке стоишь на растяжке. Ну, 20-30 минут, 40. То есть у тебя половые органы, ну, части, ну, ну пальцы, ну, ну, нос, уши, они синеют у тебя. У Бармутському трикутнику харківських зон не сидять блатні. Вони платять в центральний апарат пенітенціарної служби тисячі доларів, щоб оминути Харків. Це колонії для слухняних зеків, які будуть приносити надприбутки. Зарплата маленька у працівників тюрми, СІЗО, да, там колонії. Це може бути якась одна із сотих причин, яка може бути оправдує їх. На подвір'ї тюрми організована виставка тутешнього виробництва – від металевих дротів і до дитячих майданчиків. Ви працюєте кожен день? Вихідний. Вихідний так? Ні-ні, вихідний є. Роботяги у відповідь лише кліпають очима. Пів тисячі слухняних зеків можуть приносити до мільйона гривень прибутку на день. Фінські домики їх збирають з трьох частей, наприклад, і вивозять потім машинами. Ви бачили вхід в ворота в колонію? Так, так. Там проїдуть одновременно два КАМАЗа. Заказують, наприклад, 10 прицепів по документам, а вивозять 90. Та найлегше доказати контрафакт у швейному цеху. Під товстим шаром тканини Руслан знаходить лівак. А що, обиск? Ні, це просто показ. Скажи обиск. Що у колонії налагоджено виробництво підробок найвідоміших брендів. Один із засуджених наважився розкрити карти. Шились там рюкзаки, сумки спортивні. Там робились накатки Adidas, Nike, Puma. Самовольно доділились для іну матриця. Заставляють працювати дві зміни. Зеків, якщо і оформлюють по трудовій, то платять мізер. Денег взагалі не платять, там те й діло. Мені 100 там начислили за 23 робочих дня в октябрі місяці 611 гривень, плюс там подоходний налог, вичити всякі. У мене залишилось 150 гривень. И все, остальное время, получается, я не работал. Хотя я здесь сколько находился в колонии, я все время здесь работал. За крадіжку сидить Максим. Він виконує всі вказівки адміністрації, бо дуже хоче раніше на волю. Работал, постоянно работал, зарабатывал. В дві зміни работал, в три зміни работал. Помоги колонії, там, это самое, порешаем все вопросы твои. Пойдешь по УДО. В'язень ледь стримує емоції. Я устал. Мене тут вбивали, іздівалися. Мені дубинку хотіли там задницю засунути. Я переживаю, що ви зараз уїдете і посадять мене в ізолятор. Хто і як наживається на зеках? Чи зуміє нова влада зламати систему? Ми познімали погони і будемо розатестовувати бюрократів, які працювали в апараті пенсіонної служби. Та коли зміни відчують на місцях? Встають там на ноги, ну, на руки, на ноги і на все, і починають бити. Їдемо в наступну колонію так званого Бермудського трикутника. Зовні 43-я зона обшарпана та убога, але тут серйозно заробляють на виробах з дерева, роблять столи, ліжка, двері. Є абсолютно всі станки. Навіть було таке, що і гроби собакам вийшли там якісь дорогі, там покрашені. Гроби собакам? Так. Да. Ну, дорогі, я не бачив, що чоловіка хоронили в таких гробах. У цеху висять розцінки, що і скільки коштує. Наприклад, шахи-фортеця – 60 гривень. За межами колонії ціна зростає в рази. Дешевше, ніж за 5 тисяч. Такі декоративні шахи не знайти. Хочу заказати собі шахмати. Скріпості у нас в наличі на складі немає, під заказом. Срок заготовлення 3 тижні. На тому кінці швидко зізнаються, що виробляють продукцію на зоні.
А кто производитель? На какой это там фабрике делается? Ну, это изготавливается, ну, как бы, в промышленных зонах, промзонах. А, в колониях, наверное, да? Да, да, да. Начальник колонії для тутешніх хазяїн показує робочі цехи. Фінансовий план самої колонії – 11 мільйонів. Виконуємо, ніяких задовженостей у нас ні по чому немає. Ні по чому. Тобто навіть з таким кількістю людей? Скільки, а яке кількість працює на промзоні? Десь 300 чоловік. Один із таких зеків сам вийшов на зв'язок з журналістами та ще й перекинув відео з тюрми. За те, що я відказувався працювати, потребує адміністрації, дві сміни, це три пачки сигарет в місяць. Всі люди, які перебувають в 45-й колонії, підвергаються одразу фізичному і моральному давленню для того, щоб працювати, як там його називають, на царя. Заставляти до роботи силою на зоні звичне явище. Засуджений Матвій Черніков не боїться відкрито про це заявити. Закрили в ізолятор, там уже почалось. Чоловік 5 стояло, 6. Все, розтягнені матраси. Сьогодні мені одразу ці матраси розтягують там зв'язочкою. Встають там на ноги, ну, на руки, на ноги, і ну все, і починають бити. Відбили почки, все, лицо, я з синяками там сидів. Він і сам сидить, бо покалічив людину. Тепер його тут калічать. Я ж говорю, мені того завозили, розстилали, отак вставали, отак от ложили руки, отак, ноги отак, вставали на ноги, на руки і били. У тюремних коридорах гучно чути музику. І лише тутешні знають, що це не розвага для в'язнів, а навпаки. За гучною музикою не чути криків. Кожен співробітник тюрми має свої улюблені пісні. Громка музика. Океан Нельки, Рамштайн, лежать на матраці, на живот, на пол. І починають приймати пульки. Писати скарги прокурорам засуджені, звісно, можуть. Та представники адміністрації все доступно пояснюють. Говорил то, что куплена у него вся прокуратура. Что бесполезно говорить правду, что там происходит в середине. Куплено абсолютно у него все. И он это не скрывает, говорит ему так на приеме в кабинете. А домовитись із прокуратурою тюремникам справді нескладно. Что делает начальник колонии? Открывает багажник прокурора, да, заполняет его там ширпотребом. Там ділиться кешем і так далі. Можливо, все виглядає ось як на цьому відео. Підворота зони номер 100 у Харківській області. Це третя із так званого Бермудського трикутника. Під'їжджає сіра лада. Чоловік вивантажує з багажника тканину. Адміністрація викочує візок із мішками. Ну, тобі готове производство. Готовий товар перевантажили в багажник, а сировину – на візок. Никогда не удавалось ни в одной колонии контролировать производство, количество, объем, время исполнения заказов. Хоча, згідно з правилами розпорядку, машини мають завантажувати і розвантажувати виключно на території режимного об'єкту. Изготовили, левым накладами вывезли. Про те, що на зоні є підпільне виробництво, розповів один із ув'язнених. Ви зараз приїхали і ви уїхали, а мені то тут ще сидіть. Виявляється, у колоні без роботи ніхто не сидить. Всім дають веники, тобто метла. Там треба плац підметати до тих пор, поки начальник не зайде в зону. Я відказався. За непокору відправили у карцер. На жаргоні – яма. Приходив прокурор по надзору, місний, який. Він говорив мені, що ти, говорить, тут робиш, за що сидиш? Я говорю, за метлу. А, ну нічого, нічого, говорить, сиди, все одно візьмеш. За постійні конфлікти з адміністрацією Сергія саме зараз мають перевести в іншу колонію. Засуджений каже, тюремники влаштували йому ще те прощання. Позвали завхоза, то напорожнився в бутилочку. От. Хотіли вилити мені на голову. От. При этом знімали все на камеру. Хто-то там, к примеру, бив, один знімав, там, потім помінялись. В Україні 181 заклад відбування покарань. Ще три роки тому, у 2013-му, у них сиділо понад 130 тисяч людей. Після закону Савченко і зміни кримінального судочинства залишилось приблизно 60 тисяч. Повірте, закон він сам правильний. Однак штат співробітників не скорочували. Тепер на двох ув'язнених один конвоїр.
Щоб ви собі уявили, центральний апарат пенітенціарної служби, 400 людей, всі в погонах, всі генерали, аж до того, аж до смішного. У Мін'юсті затіяли грандіозну реформу. Обіцяють скоротити працівників та забрати у тюремників погони. Вони стануть цивільною службою. Зараз будуємо нову модель взагалі системи відбування покарань і пробації. Ми познімали погони і будемо розатестовувати тих бюрократів, які працювали в апараті пенітенціарної служби. Та депутат Мосійчук, який за Януковича сидів за тероризм і встиг потрапити за грати вже після Майдану, системних змін на собі не відчув. Це система сталінська. Вона модувала, звичайно, вона набирала більш корупційних оборотів. Головне, аби після реформи в країні не появився новий тюремний генерал, яким за віті Межигірського був Олександр Лісіцьков. Тепер основне, щоб зміни не перетворились на мутацію і не виникла система, в якій зароблятимуть по-новому. Бо тоді вже постмайданне начальство зі своїми патронами може розділити долю попередників. Я в Ростові нахожусь, тому що у мене недалеко, тут, від Ростова, проживає мій старий друг.